Медогляд для афганців. До Дня пам'яті воїнів-інтернаціоналістів, яких щорічно згадують 15 лютого, обласні лікарні Мечникова кращі фахівці провели обстеження та консультації. Медики кажуть, бойові рани все частіше даються в знаки ветеранам. Тому такі обстеження організовують для них щонайменше двічі на рік. Опускайте лівою. Опускайте. Розслабте руки. Юрій Максименко потрапив на афганську війну, коли йому не було і 20 років. Каже, на згадку про бойове минуле має не лише відзнаки та світлини, а й зіпсоване здоров'я. Тож щонайменше двічі на рік доводиться відвідувати лікарів. Один раз виходить так, що в год і 4 рази лежусь, буває 2. Ну, не менше 2. Після контузії дуже нерви розшатані, сердечко болить. Вот, спасибо больнице Мечникова. Вони нас підтримують. Сьогодні на 2-му та 3-му поверхах поліклініки обласної лікарні Мечникова вся професура працювала лише для афганців та дітей війни. Перевірити здоров'я прийшли понад 30 ветеранів. На них чекали огляду лікарів, консультації, обстеження, якщо потрібно, госпіталізація. Ранення і психологічні травми дають себе знати. Ми допомагаємо всім героям, тому що героїзм не має сроку давності. Спеціалісти по 12 направлением. Сегодня работает, начиная врача, кардиолога, терапевта, гастроэнтеролога, заканчивая узкими специальностями. Это и нефрологи, и урологи. До лікарів-мечників ці воїни-афганці приходять як до старих друзів. Кажуть, бувають тут часто, тому вже навіть знають один одного в обличчя. А фахівці з півслова розуміють, що лікувати і чим. Магнил? Да, кардиомагнил. А именно по давлению? По давлению я не помню сейчас. Налопеил? Да, скорее всего это. Хорошо. То есть в целом он вам подходит и вам его достаточно? Да, да. На долю офіцера спецназу Олександра Смикова припало стільки, що вистачить на кілька життів. Війна в Афганістані, Чорнобиль, а пізніше і АТО на сході України. Тому стежити за здоров'ям після численних стресів, контузій та поранень – необхідність, аби й надалі бути в строю. Зараз чоловік ще й очолює спілку ветеранів афганців в Новокодацькому районі Дніпра. Головокруження, головні болі, ну, це зв'язано з контузіями, за тим, що крутять на погоду руки, ноги. Ну, це теж особливо, це в переломи, все це. Підтримують здоров'я великолепно, нормально, ніяких у мене замечань не було. Всі лікарства є, все, всі процедури даються. Наступний огляд, кажуть, у лікарні проведуть, коли буде запит від ветеранів. Кількість учасників розраховують так, аби кожен встиг пройти за день всі необхідні обстеження. Руслана Козиряцька, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».